Це канал «Я і мої кози», «Мирного всім неба» і «Божої допомоги». Будемо готувати смакоту. Так, будемо готувати лядащу піцу. Ось так, помідор, огірок. Ну, тут два невеликих помідори і два невеликих огірки. Це яйця варені різані. Кобаса терта і цибуля зелена. Якщо навіть останеться мені та начинка, ні страшного. З нею можна зробити салат. Так, трошки сира сюди додам, ну, а трошки зверху буду посипати. Перець чорний мелений. Хто не хоче, може не давати. Кому там не подобаються огірки в тому їдлі, можете не давати. Я нікого не заставляю. Я показую, як я готую. Як нам смачно. Так. Вимішуємо. Це може бути і як салат, ну і як начинка для піци. Зараз я покажу, яка в мене піца буде лядаща. Постійно сушим, нема коли бавитися багато готувати. Ну а смачно з'їсти всі хтять. Я в тому числі. Ого, не стільки майонезу, як воздуху. Це туди. Пів пачки воздуху. Наверно, воздух теж важить. Ну, а я хочу нагадати, хто ще не підписався, підписуйтеся. На канал «Я і мої кози», на мій другий канал «Я і мамині тваринки», там про кози на другому каналі у мене йде все, город, кози, кури, ось такий. Ну, а тут в основному готовка. Так що, хто ще не підписався, заходьте, підписуйтеся. І будемо дружити. Не забудьте нажати дзвоника, щоб приходило вам сповіщення, коментар написати. Будемо з вами спілкуватися. Наверно, які яйця всі сюди викину, щоб не оставалися. Ось. Ось такі-то справи. Хто хоче, може кислий огірок додати. Це вже як кому подобається. Так, насиль добре. Це в нас пательня з хлібом різаним. Я ж кав, буде дуже-дуже лядаща піца. Ось, бо немає коли робити. Будемо робити гарячі канапки, чи гаряча піца, чи як там хто знає. Ось так. Ось так, зараз зробимо смачно. Ну, а кому не подобається, не робіть такого. Я таке роблю, бо в мене мої люблять таке. Ось, ось так зараз понакладаю на всі.
скибочки хліба. І тоді ще зверху притрушути сиром. Сир в мене свій домашній. Ой, була б кинула. Телефона була б кинула разом з підставкою. Ну нічого. Він зрозумів, що треба триматися. Ось так, зараз я накладу, тоді покажу далі. Так, наші порційні канапочки. Зараз я сир вимішаю, бо тут в мене двох сортів. Жовтий і білий. Ось, який є надрізаний, то і натерла. І ось так зверху присипемо, щоб було смачніше. І зараз в духовочку розігріту. І будемо готувати. Ось так. І будемо смакувати. О, дивись, замало сира натерла. Ну нічого, зараз дотримаю. Наталочко, дай мені доцю терточку. Вона канапку не хватило. Півтора канапки сира не хватило. У мене є ще кусочок недотертий. Та й тут таке. Зараз дотрем. Сирка. Зараз я дотру. Ось так. Дотерла я ще сира. І доложу на канапочку свою, чи піцу. Та як хоче. Головне, щоб було смачно. Ось. І ставимо розігріту духовку на минут 15, щоб воно файно пройшло. Хто хоче, ще можна хліб перед поставити в духовку, щоб він зробився сухаром. Ну, от, піджарити, підпекти його. От, щоб він підсох. І тоді робити наверху таку начинку. Ну, мені більше подобається, коли хліб м'який. Так що, такі то діла. Так, ось така в мене вийшла красота. Ось. Що, вам пані дати? Звичайно. Вам? Що, прийдеться? Поки відео знімаю, то з'ясиш? Ну да, так завжди ж. Бідненькі, голодненькі. Ось така вийшла смакота. А я хочу вам сказати, що в моїй Улюні на каналі «Життя у Польщі» вийшло вчора відео про те, як їм пані Ірина, дизайнер, запроєктувала, чи як правильно сказати, спроєктувала, як буде в них хата виглядати. От таке. Запроєктувала їхній дім, будемо казати. Ось так. Так що, кому цікаво, заходьте, дивіться. Спроєктувала. Запроєктувала. Та, як там є, я там знаю, як воно правильно говориться. Так що, кому цікаво, як буде виглядати дім, зайдіть до моєї Улюні на канал «Життя у Польщі». Ну і хто ще не підписався, то підпишіться. Ось, вона розказує там про те, про життя у Польщі, про те, як вони роблять свій дім. Я поки канапка стигне мені, я трошки поговорю. Ось, так що, такі дві діла. Смачно? Угу. То вже добре. Піднести тобі куючок з молоком? Та ні, я, мабуть, почекаю, щоб вистигло трошки. Ось такі діла. Зараз я минутку паузу поставлю. Ось, якщо я посилання оставлю на це відео, в коментарях закріплю зверху, кому буде цікаво, заходьте, дивіться. Так, вроді моя канапка встигла. Треба повечеряти раз і бігти поратися. Зараз роботи повно. Шкірочка така робиться, хрустка, смачна. Тільки я звертаюся до тих панів, що у Фейсбуці будуть писати, що молоком запиваю. Не пишіть, я все молоком запиваю. Да, в мене жолудок кам'яний. На що того, щоб молоком запити, я все запиваю, навіть рибу запиваю. Яка смакота. І не треба тісто місити.
Не треба нічого робити. Тільки начинку приготувати таку, яка у вас є, з чого є. Ну, а спеціально для своїх всіх дорогих підписників, яких я, щоб я смакувала на камеру, смакую на камеру. Для дівчат і хлопців. Я вже той раз не обділяю вас, хлопчики. Ой, ви мої хороші всі. А то мені написали, каже, що це ти тільки дівчат приглашаєш, запрошуєш на смакоту, а нас ні, хлопців. Так що хлопці вас той запрошую. На гарячу канапку чи на глядащу піцу. Хто їх скаже? Головне, щоб смачно було. Ну, а хто схоче, то я відкрию томатний сік. Ну, я не хочу томатного соку. Мені молоком смачно. Ну, сметани запропонувати. Да-да, козяча-козяча. Так що готуйте, смакуйте, всім смачного і всім цього самого найкращого. До зустрічі в слідуючому відео. Дай Бог нам скорішого миру, скорішої перемоги, всім щастя, здоров'я. І бережіть себе, до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.